21 жовтня, середа, і про головні події сьогодні розкажуть кореспонденти служби новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко, і випуску буде про таке. Врожай за блокпостом. В Бобринецькому районі триває конфлікт навколо підприємства «Червоний землероб». Гранти в допомогу. За рахунок співфінансування на Кіровоградщині відкрили ще 4 соціальних об'єкти. Автостопом майже на осліп. Кіровоградський мандрівник зі своєю супутницею повернулися із Грузії. Далі про все це більше. Битва за врожай. З блокпостами та спаленими шинами в Бобринецькому районі триває конфлікт навколо державного підприємства «Червоний землероб». Майно підприємства описали судові виконавці, рахунки заарештували, а врожай зі складів господарства мають забрати на зберігання до винесення судом остаточного рішення. Проте ні міліцію, ні кредиторів, яким заборгувало підприємство, ані судових виконавців до врожаю не підпускають. Селяни побоюються, що їх позбавлять єдиного джерела прибутку. У конфлікті розбирався Микола Момига. Конфлікт навколо державного підприємства «Червоний землероб» почався, коли у нього змінилось керівництво. Представник товариства «Форум» стверджує, з колишнім керівником були укладені угоди про поставку посівного матеріалу, палива та засобів обробітку рослин. Взамін «Червоний землероб» мав надати зібраний врожай, частина якого пішла б в якості погашення боргу, за решту «Форум» мав би перерахувати кошти. Однак новий керівник виконувати свої зобов'язання відмовився. Не розрахувалися ні з фермерами, не розрахувалися ні з підприємствами, які їм поставляли товари, насіння соняшнику, засоби захисту рослин, нафтопродукти. І цей керівник відмовляється навіть в спілкуванні з жодним з тих, хто приймав участь в урожаї 2015 року. На відмову, на відріз відмовляється від того, що були ці моменти співпраці. На керівництво «Червоного землероба» подали до суду. Той постановив описати майно підприємства, а врожай вивести на зберігання, доки Феміда не поставить крапку у справі. Однак, коли державний виконавець прийшов виконувати ухвалу суду, працівники підприємства зустріли його непривітно. Нічого не знаємо. Держава України про виконавче провадження, статті 11. Безперешкодно маю прийти на територію підприємства. Оскаржили! Коли держслужбовець намагався потрапити на підприємство з іншого боку, підпалили барикади. Працівники господарства переконані, підприємство намагаються захопити рейдери. Рейдерський захват зерна. Люди говорять, зібране зерно належить підприємству, а ніяких угод не існувало. Ми засівали, все робили, ця фірма «Форум» не була і близько, і не фігурувала ніде. Керівництво зараз подало на апеляційний суд. І ждемо рішення апеляційного суду. До конфлікту долучилися і люди у військовій формі. Представляються громадськими активістами. Приїхали подивитися, розібратися, зробити висновки для себе і далі надати ту інформацію вищестоящим інстанціям. Наша задача – донести до людей компетентних розібратися в цій ситуації, поставити крапку. Державний виконавець стверджує, недопуск його на підприємство – кримінальний злочин. Відповідати за це має керівник. Люди настроєні, бачите, якби так, що їх така, є така якась інформація, що хтось хоче забрати, вивезти. Ви ж самі бачили, якби люди настроєні агресивно, люди не перешкоджають, не дають зайти, оглянути, є той врожай, нема того врожаю. Представники «Червоного землеробу» говорять, на людей вплинути не можуть. Ці люди там насправді стоять за гроші. Але за які гроші? Вони отримують, наскільки я знаю, на протязі останніх півроку, по 200, по 300 гривень авансів. Я повлиять не зможу, директор повлиять не зможе. Директор виноват, не виноват, суті нет, люди не пустять нікого. Просто тому, що люди розуміють, що це їх средства к существованию. Володимир Хоменко припускає, що людей використовують як прикриття для вивозу і продажу зерна. У подальшому керівники планують довести підприємство до банкрутства, щоб не платити борги. Сплановані дії керівництва державного цього підприємства для того, щоб обмаркувати це підприємство. Потім ми, ті, кому вони винні гроші, претензії пред'являти буде нема кому. Зерно крадеться, зерно вивезеться в невідомому напрямку. І забирайте, що хочете, а вони передадуть цю землю десь комусь другому. Доки триває конфлікт, усі його сторони несуть збитки, а на полях незібраною залишається частина врожаю. Микола Момига, Олександр Донцов, «День за днем». Модернізація триває. На Побузькому фероніколевому комбінаті планують реконструювати і модернізувати трубчаті печі. Торік у квітні там замість газу перейшли на пиловугільне паливо. Однак воно скоріше зношує остаткування печей всередині. Вартість модернізації однієї печі коштує майже 8 мільйонів гривень. Розпочати роботи планують уже на початку наступного року. З января встановимо печ номер 2.
Вот. По включению печи номер 2, это 40, через 45 суток, в середине февраля, мы отключим печь номер 3. Ну, должна быть взаимозаменяемость, во-первых, а во-вторых, ну, минимальное необходимое количество огарка, который они производят, для производства ферроникеля. Мы вот так поочередно их будем ремонтировать. 4 соціальні об'єкти відкрили на Кіровоградщині. Один дитячий садок і 3 водогони у Компанійському та Устинівському районах запрацювали у рамках співфінансування Українського фонду соціальних інвестицій, місцевих громад і обласної районної адміністрації. Далі з подробицями Ольга Склярук. Село Сасівка Компанійського району. Тут не було дитячого садка з часів розвалу Радянського Союзу. Нині в школі відремонтували приміщення, яке зможе прийняти усіх сільських дошкільнят. У нас сьогодні відбувається відкриття дошкільного навчального закладу, який створений на базі Сасівської загальноосвітньої школи перших і третіх ступенів. Тобто за досить короткий термін часу створені умови для того, щоб діти віком від 3 до 6 років змогли відвідувати дошкільний навчальний заклад. У нас буде працювати група різновікова. 2 роки тому Сасівська громада взяла участь у соціальному проєкті і виграла грант, який фінансує уряд Німеччини. Завдяки цим коштам і вдалося капітально реконструювати та відремонтувати садок. Український фонд соціальних інвестицій в течение 2 лет внедрял микропроект, 21 микропроект на території Кіровоградської області. В частності, ми з вами знаходимося на об'єкті Сасівка. Здесь ми зробили, поставили котли, підвели тепло в школі і зробили групи для дитячого саду. Всього було потрачено здесь 1 240 000, і з цих денег 20% це обов'язкове условие нашого фонду виділяла, должна була софінансування дати місцева громада. Проект состоялся, ми з вами знаходимося на відкритті. Я хочу сьогодні вашій громаді, вашому активу села подякувати за те, що ви були активними, за те, що ви знайшли можливості правильно себе, вірно себе презентувати, за те, що ви зробили цей проект, за те, що ви були наполегливі і змогли довести нашим партнерам, нашим друзям із фонду соціальних інвестицій про те, що саме ви потребуєте першочергової підтримки. За місяць обіцяють повністю укомплектувати садок і прийняти малечу, а це 17 дітей. Молоді мами з нетерпінням чекають, коли заклад запрацює. Садок ми чекали дуже довго, 2 роки, а то й більше, тому що багато молодих матерів, які хочуть вийти на роботу, а не можуть, бо їм потрібно доглядати за своїми дітьми. Ми дуже щасливі, що він у нас є, тому що це змога полегшити наше життя в селі. А це вже Компаніївка. Тут за кошти фонду громади селища та області замінили 7 кілометрів водогону, який подає воду до приватного сектору. Загальна вартість мікропроекту обійшлася у понад 1,5 мільйона гривень. 2 роки тому, коли включали воду, текла вода жовтого кольору. Ми не могли користуватися тільки для технічних потреб. На даний час ми користуємося нею для приготування їжі, навіть стирати, ми фільтри завжди ставили. Зараз ми користуємося чистою, проточною водою. Радіють воді в оселях і жителі села Першотравенка. Тут чи не щодня були перебої з централізованим водопостачанням. Завдяки спільним зусиллям і коштам змогли реконструювати майже 3 кілометри водогону. Коштів, як вже зазначалося, власних не вистачає в достатній кількості. Тому допомога фонду, тим більше, що вони фінансують 80% вартості проєкту, є дуже суттєва. Також дуже суттєвим є сама школа участі в європейських проєктах, тому що громади не мали досвіду цієї роботи. А це вже Брусівка Устинівського району. Тут водопровідна мережа по всьому селу склала трохи більше 2 кілометрів. Окрім неї, за селом Свердловині встановили насосну станцію з автоматизованим управлінням. Кіровоградщина має позитивний досвід роботи із іноземними інвесторами, в тому числі і з фондом іноземних інвестицій. Власне, ми тут маємо два позитиви. Перше, це те, що ми на територію залучаємо додаткові кошти, і ми не можемо говорити в час, коли у нас проблеми з бюджетами, що це для нас не важливо, це для нас надважливо. І втора складова – це те, що, власне, в умовах децентралізації, в умовах, коли місцеве самоврядування отримує все більше і більше можливості для вирішення своїх проблем, ми повинні людей навчати, як потрібно залучати кошти на територію. Нині в області Український фонд соціальних інвестицій реалізує 21 проект на загальну суму 14 мільйонів гривень. На ці гранти сільські громади поліпшують соціальну інфраструктуру на своїх територіях. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем».
Брудні передвиборчі технології у Кіровоградському прес-клубі розповіли про політичні махінації перед виборами. Народний депутат України Костянтин Яриніч розповів про найпопулярніші технології брудного піару, які застосовуються на Кіровоградщині. Отже, серед порушень – підкуп виборців, карикатури в листівках та нічні телефонні дзвінки з пропозицією розповісти біографію кандидата. Також повідомили, що порівняно з попередніми виборами в 2014-му кількість заяв від людей, які ніби мають голосувати вдома, збільшилася у 10 разів. Усі випадки застосування брудних технологій будуть передавати до управління Міністерства внутрішніх справ та СБУ. Деякі кандидати на посаду міського голови чомусь вирішили, що вони будуть роздавати із своїх палаток незрозумілі абсолютно листівки отакого характеру. Ви їх бачили в великій кількості по місту Кіровограду. Роздавались вони з палатки одного із наших із кандидатів на посаду, звичайно, не з нашої. Такі листівки, на мій погляд, мають чисто сепаратистський нахил, і це впливає дійсно на думки наших громадян. В Голованівському спорудили меморіальний комплекс загиблим учасникам АТО. Пам'ятник встановили на території Української православної церкви. Гроші на нього збирали усією громадою. Меморіальний комплекс складається із двох постаментів та хреста. На одному із постаментів викарбований вірш, присвячений загиблим. На іншому – імена п'яти загиблих учасників АТО із району. Це Іван Голота, Денис Громовий, Володимир Безверхній, Юрій Романюк та Михайло Кригул. Проводився день селища на центральному стадіоні. Там проводилась благодійна акція. Було зібрано більше 70 тисяч гривень. Всі кошти пішли на встановлення цього пам'ятника. Получилося 50 200 гривень. У нас є 137 діток учасників АТО на території району. І кожній дитині учасника АТО буде роздано по 200 гривень. Автостопом до Грузії близько 50 людей зібралися у бібліотеці Чижевського, аби зустріти двох кіровоградських мандрівників, які відвідали Грузію. Що розповіли, дізнавалася й Олександра Ільченко. Ось так 5 тижнів тому, 15 вересня, наша знімальна група проводжала Сергія Філіпова та Наталію Севастьянову у подорож. Зараз ми вирушаємо в одну із найпрекрасніших країн, в Грузію. Ми вирушаємо автостопом. Для Сергія ця подорож не перша. Він почав мандрувати автостопом у 2011-му. Проте до Грузії хлопець вирушив не сам, а з незрячою супутницею. Наталія Севастьянова зізнається, що вирішила трохи ускладнити Сергію завдання і скласти йому компанію. Тепер на ньому була відповідальність за них обох. Хлопець каже, до останнього не вірив, що Наталя наважиться поїхати з ним. Взагалі я її думав їхати сам до Грузії. А потім з'явилась Наталія, каже, все, я їду з тобою. Це не обговорюється. Наталя розповідає, хотіла довести, що люди з обмеженими можливостями не є слабшими. Думки щодо її поїздки різнилися. Дехто намагався відмовити, а інші навпаки підтримували. Многі говорили, не доїдете, многі говорили, зачем ви туди їдете? Ну, все-таки інтерес і от чувство, що я можу або ми можемо, все-таки от було на першому місці. Спочатку Сергій та Наталя хотіли поїхати через Крим, проте знайомі їх застерегли. Там немає офіційно визнаних пропускних пунктів, можуть виникнути проблеми. Тому маршрут довелося перенести на північ. Виїжджали ми із Кіровограда, ми їхали в Знам'янському направлінні до Харкова, потім через Білгород, границю там пересекли. Після Білгорода у нас на Богучар, з Богучара на Ростов, з Ростова вже на Ставропольський край, потім Владикавказ, тобто вже Осетія, і там ми пересікали грузинську границю. А тут ми одразу поїхали на Тбілісі. Певні проблеми виникали через мовний бар'єр, адже російську мову у Грузії пам'ятають люди старшого віку, а мовить спілкується грузинською та англійською. Сергій впевнений, до такої подорожі треба готуватися як фізично, так і морально. Майже завжди ми не знали, де будемо ночувати. У нас було непередбачуваний такий автостоп, тому що день короткий, і ми не встигали просто доїхати фізично до того місця, де планували заночувати. Тому часто ночували ми і десь біля заправок, і в полі, і в лісосмугах біля дороги. У нас був намет, у нас були каремати, спальники, у нас був комплект туристичного спорядження, і завдяки цьому ми нормально себе почували в екстремальних умовах. В самій Грузії друзі мандрували впродовж 12 днів. Додому привезли сувеніри, враження та безліч фотографій. Сергій та Наталя пам'ятають всіх – водіїв, господарів, в яких жили, тих, хто допомагав до поїздки та під час неї. Це взагалі такий колосальний досвід, як можна про таке шкодувати. Це те, що запам'ятається на все життя. От це люди, цей розговор, це їхня доброта, от гори, воздух, море, горна вода, от це, от гостеприємність.
деятельность, кухня. Действительно, эмоции переполняли, и позитивные эмоции переполняли. Мы только так, вот такие вздохи у нас были позитивные. Сергій під час подорожі зробив чимало записів. Тепер мріє видати книгу. Планувати ж наступну подорож мандрівники будуть навесні, коли потеплішає. Проте Наталя не приховує, мріє відвідати Іспанію. Олександра Ільченко, Роман Сташенко, «День за днем». І повідомлення наостанок. Цієї п'ятниці о 19:45 у студії ток-шоу «Ми» відбудуться дебати. Кандидати на посаду міського голови відповідатимуть на запитання один одного і журналістів провідних видань області. Запрошені лідери передвиборчих рейтингів, серед них Андрій Райкович, Артем Стрижаков, Андрій Табалов, Рафаель Санасарян, Віта Атаманчук та Андрій Лейбенко. До питань ведучого та опонентів долучаться також журналісти друкованих ЗМІ. Отже, початок о 19:45 п'ятницю на каналі «Кіровоград». Можна знайти аналогію у випусках під час попередніх виборів. Єдине, чого не було раніше, це чітко визначеного хронометражу, порядку виступів, ну і інших чинників, як то участі журналістів, їхніх питань. Тобто такі формальні речі. В принципі, кандидати зустрічалися в нашій студії один з одним і під час цих виборів, але чітко регламентованих речей ми раніше уникали. Сьогодні спробуємо це зробити. Цим випуск новин завершуємо. Ефір на каналі «Кіровоград» триває. Залишайтеся з нами і побачимось.